хлопці виступали в двох дисциплінах по кікбоксингу. Один рингова дисципліна, це К1 лоу-кік, жорсткий вид спорту стилю, і татамі дисципліна, це легенький стиль. От. Всі хлопці в призових мають призові місця, вибороли на всіх 14 золота, 8 срібла, 4 бронзи. Група, яка їхала зараз, там перших номерів не було, це хлопці вікова категорія від 10 років до 14, це якби молоді спортсмени. От. В нас з Івано-Франківська є два двохкратних чемпіона, це Козаріс Артем, Кравчук Максим, які посіли два перших місця в двох розділах. І також є два хлопця з Калуша, теж вони якби двохкратні чемпіони. Це Біленький Олег і Мнищук Олег.